Новий перехід через Сіверський Донець знову намагалися зруйнувати бойовики. По комбінованій переправі гатили майже годину. Про це повідомляють у прес-центрі оперативного командування «Північ». Терористи не припиняють обстріли українських військових. Майже дві години не вщухали мінометні залпи поблизу населеного пункту «Кримське та Щастя». Це Луганщина. Окрім цього, зі стрілецької зброї був обстріляний блокпост механізованої бригади поблизу трьох із бенків.